потяг Миколаїв-Київ зупинили у зв'язку з погрозою замінування. Пориви на тепломагістралях під час підготовки до опалювального сезону. Наскільки готовий Миколаїв до морозів, дивіться далі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Поліції прокоментували випадок з хибним мінуванням потягу Миколаїв-Київ та розповіли, що тепер очікує на затриманого нетверезого підривника. Порушено кримінальне провадження за ознаками статті 259 Кримінального кодексу України. Це завідомо неправдиве повідомлення про загрозу вибуху, що передбачає покарання від штрафу до обмеження волі на строк до 3 років. Сьогодні чоловік затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання про повідомлення про підозру у скоєнні злочину. Нагадаємо, ввечері 18 жовтня до поліції надійшло повідомлення від начальника потяга з полученням номер 122 Миколаїв-Київ про те, що, за словами одного з пасажирів, у нього у сумці знаходиться вибуховий пристрій. На станції Явкіне в селі Добре Баштанського району Миколаївської області під час вимушеної стоянки потягу з вагонів евакуювали близько 800 пасажирів. На станцію прибули слідчо-оперативна служба та вибухотехніки. Через 2,5 години після вимушеної зупинки потяг поновив рух. Більше 2 годин поїзд перебував на станції Явкіно, допоки проводилися дії з, ну, скажімо так, з'ясування обставин нейтралізації цього неадекватного чоловіка. Як з'ясувалося, ніякої вибухівки при ньому не було. Можу засвідчити особисто, як мінімум, про одну постраждалу жінку, яка пошкодила ногу, сходячи з поїзда, тому що там не всі вагони стояли біля перону, але їй була надана необхідна допомога лікарями. І більше ніяких таких надзвичайних, ну, скажімо так, подій не було. Наразі ми під'їжджаємо до станції Фастів, це остання станція перед Києвом, і час запізнення складає десь приблизно 2,5 години. Сьогодні у Новій Одесі біля будівлі районної адміністрації мітингували співробітники районних лікарень. Протягом 2 місяців вони не отримують заробітну платню. Про причини дізналися наші кореспонденти. Мета нашого зібрання для того, щоб хоча б зараз дали повноваження якоїсь людині на право підписа, щоб ми отримали хоча б одну заробітну плату. Поки будуть вони рішати в своїх кулуарах оці всі вопроси. Кошти є, треба підпис голови рай адміністрації. Ми вже 2 місяці чекаємо. 2 місяці чекаємо одного підпису. Питання вирішується в юридичній площині на рівні Кабінету міністрів. Детальніше про це дивіться у наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини. 4 пориви утворилися в теплових магістралях Миколаєва під час підготовки до опалювального сезону. 5 закладів вже опалюються. Про це розповів профільний заступник міського голови Олександр Омельчук. Це стало відомо під час 42-ї чергової сесії міської ради. Подачою тепла та утриманням тепломереж в Миколаєві займаються 2 установи – комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» та публічне акціонерне товариство «Миколаївська ТЕЦ». Об'єкти першого, де зими готові. ТЕЦ усуває аварії, які сталися при перевірці мереж. Було виявлено 4 дефекти. Один – це 8 березня, район центрального ринку. Другий – це 6 Слобідська, там 2 було дефекти. І район автовокзалу по пограничній. На сьогоднішній день вже 3 дефекти в роботі, 1 вже виправлений, 3 дефекти в роботі. Ми зв'язалися з головним інженером Миколаївської ТЕЦ, щоб дізнатися, коли ліквідують інші 3 прориви в тепломережі. Насправді, після ліквідації прориву на 6-й Слобідській, це на перетині з вулицею Пограничною, це недалеко метрів 20 від Пограничної. Там насправді виліз ще один. Буквально в 4 метрах. Там же подача. Тому за фактом так 4 прориви і залишилось. Якщо не буде нових, то до суботи, дуже хочу, в суботу до кінця дня.
На Миколаївщині подавати тепло в житловий фонд почнуть, коли середньодобова температура 8 градусів з позначкою плюс протримається протягом 3 діб. На об'єкти соціальної сфери в разі необхідності тепло подають раніше. Сьогодні вже є опалення на деяких медичних закладах нашого міста, які замовляють гарячу воду на освітньому закладі, який називається інтернат 4, який також замовив цю послугу. Тобто вони вже опалюються, 5 котелень облтепла вже працюють. Ще 35 готові включитися в будь-який момент, коли ми об'явимо початок опалювального сезону в соціальній сфері. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Завтра, 20 жовтня, на Центральному міському стадіоні відбудеться святкова програма, присвячена 110-річчю миколаївського футболу. Організовує захід Федерація футболу Миколаївської області. У святковій програмі – фестиваль дитячого футболу та матч легенди проти збірної Миколаївської області. Заходи розпочнуться завтра рівно о 10:00. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться о 17:00. На вас чекатиме наша ведуча Наталя Забазнова. Гарного вам дня!